Добрий вечір, шановні друзі, шановні мешканці об'єднаної громади і всього Долинського району. Кілька важливих повідомлень на завершенні цього дня з приводу нашого головного питання, питання нашого дня, наших тижнів останніх – це боротьба з поширенням коронавірусу. Отже, найперше про стан справ нашої центральної районній лікарні. На щастя, за останні дві доби не було якихось важких поступлень, не було підозр на нових пацієнтів з коронавірусом. Є ряд поступлень з пневмоніями, але ці поступлення в межах середньостатистичних річних коливань. І зі слів керівництва районної лікарні, будуть протестовані і вже частково протестовані пацієнти, які мають пневмонії і ГРВІ. Протестовані на базі лікарні з використанням так званих експрес-тестів. Ви знаєте, що ми отримали ці тести по державній лінії з Китаю. І невелику кількість нам спрезентувала людина у кількості 40 штук минулого тижня, пан Матішак. Це українського виробництва, які, до речі, десь скоро мають появитися в аптеках у вільному продажі. Так от, експрес-тести не дають тої точності, якої би хотілося. Ви це знаєте з інтернету, знаєте з різних джерел. Там в Іспанії була інформація про Голландію, про китайські тести. І сьогодні ці дві тест-системи, китайська і українська, показали різні протилежні результати по відношенню до одної і тої ж самої людини. Тому аналізи будуть проведені цих людей з пневмоніями, будуть проведені у лабораторії Івано-Франківську. У нас така лабораторія є в Києві і зараз в кожному обласному центрі. Тому всі підозри таких, які мають люди з подібним діагнозом, будуть перевірені вже в лабораторному центрі Івано-Франківська. От. І ще раз скажу, що не довіряйте і так беззастережно експрес-тестам. Зараз я знаю, багато людей хоче їх придбати і так далі. До речі, хочу сказати, що пацієнт, який у нас реально підтверджений лабораторно, з Белехова людина, яка лежить в нашій лікарні, два експрес-тести напередодні перед аналізами із Києва показали негативний результат, тобто відсутність діагнозу. Тому така от історія з експрес-тестами. Тепер кілька слів про приїжджих громадян за кордоном. Станом на ранок у нас їх було 380 по Долинському району. Так от сьогодні, тільки сьогодні, уважно, до первинної медицини, до сімейних лікарів зголосилося аж 30 наших земляків, які буквально недавно приїхали за кордону. Тобто величезна кількість людей, які зголосилися тільки за сьогоднішній день, за понеділок. Це дуже приємно, я хочу подякувати цим людям, які проявляють високу свідомість, не ховаються, не ходять по вулицях, по магазинах, а чемно взяли і перезвонили до сімейних лікарів, сказали, що вони прибули звідти-то і звідти-то, ну і, звичайно, діють відповідно до рекомендацій лікарів. Хочу сказати, що режим самоізоляції на сьогодні, на 30 березня, завершився вже у 106 осіб, які раніше зголосилися і у яких вже пройшло 2 тижні карантину. Приємно, коли люди проявляють свідомість, ну і, звичайно, неприємно, коли люди ігнорують вимогами уряду, вимогами комісій, вимогами карантинних правил. Що я маю на увазі? Ну, ви всі, напевне, бачили за суботу і неділю відео, фотографії з інтернету про те, як люди гарно проводили час в компаніях, на вулицях, в парках, ну і в зелених зонах у міста і за містом, у лісі, в Карпатах, зокрема в Шандрі. От. Ну і, звичайно, це викликає величезний подив і нерозуміння, і обурення у переважної більшості людей, які чемно дотримуються цих вимог, значить, не підставляють себе і своїх оточуючих. Звичайно, це ну, дивно, як м'яко кажучи, бачити оці компанії людей з дітьми під за одним столом, шашликами і так далі, з випивкою і тому подібне.
Це не вкладається ніякі рамки і, звичайно, викликає мінімум обурення. Ну і, звичайно, хочеться, щоб надалі наші правоохоронні органи реагували відповідно на ці речі. Якщо люди цього не розуміють і не бачать, що робиться в Іспанії, в Італії, в інших країнах світу, і, власне, нехтування правилами яких призвело, власне, до таких трагічних результатів, де кожного дня помирає близько тисячі людей від коронавірусу. Тому ще раз і ще раз звертаюся до всіх мешканців, аби кожен зрозумів, які виклики чекають нас, аби кожен розумів, які правила повинні дотримуватися сьогодні в цей складний час, не підставляючи ні себе, ні своїх дітей, ні родини, ні своїх батьків, ні своїх сусідів і оточуючих. Дотримуємося правил і рекомендацій. І сьогодні я на своїй сторінці оприлюднив відео, перепостив відео, так би мовити, пані Уляни Супрун, де вона детально розказує про ці речі і розказує про те, як правильно виходити на вулицю, як правильно дихати свіжим повітрям, не на шкоду оточуючим, як правило тримувати дистанцію. Тобто це допустимі речі і нормально, коли сім'я, яка живе разом, там діти, батьки, виїхали разом одним автомобілем на природу, десь так, щоб нікому не заважати, щоб нікому не нашкодити, щоб дотриматись дистанції, це нормальні речі, це потрібно робити. Але коли люди збираються в компанії, спілкуються без масок і так далі, без засобів захисту, це виглядає, ну, даруйте мені, досить дико в нинішній такий тривожний час. Тому прошу всіх дотримуватись цих правил. Кілька слів про волонтерів і потребуючих. Збільшується кількість бажаючих допомагати, так само збільшується кількість тих людей, які потребують допомоги. І на сьогоднішній день вже 11 людям надано таку допомогу, і ця робота буде продовжена. Про соціальні послуги. Багато людей звертаються з проханнями, з невідкладними якимись справами. Ще раз наголошую, що ми максимально сприяємо і заохочуємо всіх користуватися електронними сервісами. Вони в нас існують і в міській раді. Але, відповідно до рекомендацій Міністерства цифрової трансформації і наших рекомендацій, сьогодні в ЦНАПі все-таки надаються послуги, так би мовити, в онлайні по кількох важливих сервісах. Ну, серед них це субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, це оформлення пільг на придбання палива, це оформлення тимчасової допомоги дітям, батьки, яких ухиляються від сплати аліментів, оформлення допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами, оформлення допомоги при народженні усиновленні дитини, видача довідки про реєстрацію, ну і інші послуги, які, інформацію про які ви можете знайти на сайті міністерства та на сайті ЦНАПу Долинської міської ради за адресою cnap.dolina.if.ua. Про дезінфекцію. Робота по очистці міста проводиться далі. Сьогодні двома бригадами разом із МНСниками пройдено ряд вулиць міста, вокзал, привокзальна, привокзальні вулиці, зупинки, сміттєві площадки, проспект Незалежності і частина вулиці Обліски. Ця робота, я думаю, завтра, післязавтра буде завершена і потім продовжена знову по кругу. Кілька слів про торгівлю. Отже, інспекція, міська інспекція з залученням працівників поліції регулярно проводить перевірки наших торгових закладів. Особливих зауважень, скарг немає. В п'ятницю у нас були скарги від людей і від служб на роботу м'ясного павільйона на привокзальному ринку. Тому було прийнято рішення про заборону діяльності м'ясного павільйону, оскільки він на сьогоднішній день не відповідає вимогам, сучасним вимогам і параметрам. Про збірку коштів для лікарні. Важливий процес, важливий момент, важлива акція. Ви знаєте, я вже говорив про те, що міська рада виділила більше 1,5 мільйона. Зараз ці кошти вже частково проплачені по договорах, частково чекають проплати. Завтра я буду мати повну інформацію від керівництва лікарні, я обов'язково поділюся з вами цією інформацією. Але цих коштів явно недостатньо, тому, звичайно, ми будемо звертатися і до громадськості, і до бізнесменів, продовжуємо це робити. І, до речі, за вихідні до мене перезвонило кілька підприємців, бізнесменів, які погодилися
на цьому тижні оплатити там досить пристойні суми на рахунки благодійних фондів чи лікарні. Якщо ви мене спитаєте, який пріоритет, то, звичайно, і безумовно, я думаю, якщо мова йде про більші кошти і кошти на обладнання, моя рекомендація все-таки направляти кошти безпосередньо в центральну районну лікарню чи в багатопрофільну лікарню міста Долини. І нехай фахівці, нехай керівництво шукає, там вивчає різні пропозиції, і нехай укладає ці угоди і проплачує, і домовляється про поставку цього важливого обладнання. Кошти потрібні, і я закликаю ще раз всіх знайти можливість і допомогти в цей скрутний час. Звичайно, ми не знімаємо з себе відповідальності, ми будемо шукати кошти і як в міському бюджеті, так і шукати за межами нашого бюджету. Сьогодні ви бачили, я оприлюднив звернення до керівництва «Укрнафти». Це звернення, яке ми приймали на останній позачерговій сесії. От, воно стосується тих коштів, які, так би мовити, «Укрнафта» зайво зекономила чи зайво утримала у себе в розмірі орендної плати за минулий рік і вже 3 місяці цього року. Це немала сума, яку «Укрнафта» не заплатила за оренду землі в місті Долина. Ця сума сягає 22 мільйонів гривень. І за ці кошти, звичайно, ми можемо зробити дуже багато добрих справ в нашій лікарні, в нашій медицині. Я перелічив у зверненні практично всі позиції по обладнанню і по капітальних видатках, які сьогодні є вкрай нагальні. Тому звертаюся до керівництва «Укрнафти», до київських очільників, зокрема до пана Ільтя Романа Михайловича, звертаюся до керівника західного підрозділу «Захід бізнес-центр» пана Мальчика Олега Васильовича, до нашого керівника НГДУ пана Гнипа Ігора, з тим, щоб перейнялися цими проблемами, проявили велику соціальну активність, свідомість, про яку компанія постійно декларує і згадує в інтернеті, знайшли можливість, уклали угоди і повернули борги громаді, які накопилися вже за 15 місяців. Цим самим ми зможемо з вами врятувати десятки, то й сотні життів мешканців нашої громади, переважна більшість яких в той чи інший спосіб пов'язано або була пов'язана, якщо говорити про наших батьків, з цією компанією, яка вже працює у нас тут близько 70 років. Окремо хотів звернутися до керівництва районної ради, адже напередодні минулого року з подачі керівництва районної ради, районна рада, як орган місцевого врядування і наша багатопрофільна центральна лікарня були перереєстровані в Гошеві і, по-моєму, в Новиці, з тим, щоб уникнути сплати податку на доходи з фізичних осіб до міського бюджету. В такий спосіб на сьогоднішній день районна рада і лікарня повернули свою реєстрацію назад, тобто вони зареєстровані за тим місцем, де вони надають послуги. Незалежності 5, це районна рада і Оксани Грицей в місті Долина, це багатопрофільна лікарня. Тобто реєстрацію повернули, але податок на доходи йде, відповідно, в Гошів, в Новичку, здається, і транзитом йде в районну раду. Тобто такий спосіб, такий хитрий спосіб районне керівництво за підтримки депутатів фактично вивели з бюджету об'єднаної громади близько 10 мільйонів до кінця 2020 року. Звичайно, можна знайти там десятки пояснень цим діям, але я одне знаю точно, що це незаконно. І підтвердженням тому є лист-відповідь на моє звернення до керівництва обласної податкової адміністрації чи інспекції, які чітко роз'яснили, що податок на доходи з фізичних осіб платиться виключно за місцем знаходження виробничих підрозділів підприємства, незалежно від того, яка в них структура. Тому у мене прохання до голови райради Данилі Івана Івановича. Шановний Іване Івановичу, будь ласка, платіть податок на доходи з фізичних осіб з працівників, які працюють в місті Долина по вулиці Проспект Незалежності 5, у бюджет об'єднаної громади. І, будь ласка, не тисніть там на лікарів, на керівництво районної лікарні, дайте їм можливість платити цей податок з лікарів, з медперсоналу, щомісячний податок
до так само до бюджету об'єднаної громади. Це немала сума, отже, в місяць такий спосіб платиться мимо міського бюджету майже півмільйона гривень. Обіцяю, що ці кошти, які надійдуть від податку із медичного персоналу і зарплати, а це немала сума близько 400 тисяч гривень, я обіцяю, що на сесії нашої об'єднаної громади ці кошти будуть направлені виключно на потреби медицини. І це серйозне джерело доходу і можливість додатково оплачувати зараз цей час всі видатки, пов'язані з підготовкою до нашої основної місії, яка зараз є в цей час. Ну і на завершення хотів, звичайно, ще раз подякувати всім, хто сьогодні трудиться, незважаючи на карантин, на ті обмеження, які є. Є люди, я вже неодноразово про це говорив, які щоденно ризикують, працюючи на своїх місцях. Це водії, це працівники торгівлі, це касири, це пожежники, це поліцейські і багато інших людей. Ну і головне, це наші лікарі, це наші санітарки, це наші медсестри, медбрати, які щоденно працюють над нашим здоров'ям, піклуються про нас. Ну і, звичайно, в цей непростий час ризикують своїм здоров'ям. Тому не забуваємо дякувати, пам'ятаємо про них, допомагаємо їм, і все буде добре. Я ще раз вам дякую, шановні друзі, і бажаю вам миру, добра і здоров'я. На все добре.